За свободу щастя удари прийняв. Концерт відкриття з програмою «Симфонічний Івасюк» за участю Національного заслуженого академічного симфонічного оркестру України. Народну пісню, і ми хочемо, щоб вона якнайбільше звучала. Це найскладніше запитання. Для чого нам «Червона рута»? Ми дуже довго навіть не знали, що там фольклор є, номінація. Ми не претендували, ми завжди знали про популярну музику, про рок-музику і відкриття ті таланти. А про фольклор не здогадувались. І це просто ідея якась сягнула, коли я просто гортала якісь новини в інтернеті. Зайшла «Червона рута» номінація «Фольклор». Так треба йти. Ще раз. Я зніму вам, покажу, добре? Просто будьте уважні. Півголоса. І. Років тому я був студентом і мешкав в гуртожитку, а гуртожитку наш стояв, ну він зрештою стоїть, просто я не студент, поблизу стадіону Буковина, і там були такі головні найбільші концерти «Червоної рути». Коли тут ми побачили чи братів Гадюкіних, там, чи ВВ, Чубая юного, чи сестричку Віку, ну це так, це був абсолютний музичний шок. Так само тоді було абсолютним якимось дивом послухати Жданкіна, послухати гімн України. Усміхнеться доля. Озираючись, чи ще нас не арештовують за те, що ми слухаємо тих, що співають, то ніби логічно, що мали би заарештувати. Але ну, це все-таки ще був Радянський Союз, так, попри цю всю перестройку гласу. Увійти в певну історію фестивалю «Червона рута» і те, що він проходить в Чернівцях, цей фінал. І не треба нікуди їхати. Цей ювілей, так. Да. Це теж один з аргументів, Серега, насправді. Це правда. Так я кажу правду. Треба десь себе світити. Ну, да. Як би не було, щоб там не було, грати треба, конкурс є, він вдома в Чернівцях. Соліст, вокаліст, в мене тут багато посад. Співаю тенором, ну, моя основна. Хтось каже, що драматичний тенор, ну, я не знаю, певно, що. Такий тенор, коротше, одним словом.
найдемократичніше місце – це субота, коли ти приходиш на роботу в суботу повчити якісь партії, тому що заклад не такий великий, сама будівля і класів не завжди вистачає. А людей у нас працює 320, по-моєму, штаб. Це одна з найбільших філармоній Європи. Закрито. От бачиш, нас тут на... О, ні, дивись, бачиш, як преса. Ми заходимо в ложу для преси. От. Зараз проходить в нас репетиція нашого колективу ансамблю пісні і танцю імені Андрія Кушніренка. А якщо говорити про рок-гурт, про Гудіні, в першу чергу, якщо будемо говорити, то ми заснували... Блін, я забув, коли він заснув. 3 роки гурту. 3 роки. Просто, На сьогоднішній день, я би все ж таки, думаю, що така подія для чернівців. І це, знову ж таки, можна привести сюди тих же туристів з інших міст, великих міст. Місто у нас не маленьке. Можна було б, в принципі, розгорнути, але я ж не знаю, там, який бюджет, говорити, знаєш, стороне легко. Далі я не маю, що розказувати про Червону Руту. Вона та перша і єдина є в моїй свідомості. Коли почав фестиваль їздити до інших міст, я не суддя організаторам, я їм до сьогоднішнього дня вдячний за те, що вони зробили у 89-му році Червону Руту. З мого погляду, безперечно, це була помилка почати організовувати Червону Руту в інших містах України. Якби Червона Рута осіла в Чернівцях, то я би тішився. Теперішні артисти, вони перестали вірити, напевно, в якусь популярність через якісь конкурси. Для них це, мені здається, що на даний момент не є якоюсь сходинкою наверх. Сходинка для них – це або фінансові можливості, тому що без фінансів ти ні пісню не запишеш, ні кліп не запишеш, ні не попадеш ні на то телебачення, ні на то радіо. Навіть якийсь концерт організувати, на все потрібні кошти. Є безліч рокових фестивалів, є безліч конкурсів, де можна заспівати естраду. А от фольклор – це завжди це такі борці. Ми, знаєте, боремося за свою нішу. А дівчата поїхали. Дівчата, трошки швидше. Бо гран-при заберуть. Ну, а що є вихід? Пашка, їдеш тоді зі мною, так? О, не дуже, не дуже ззаду, не дуже ззаду. Отако, о. Тепер красивий. Тепер красивий. Ну, покажись. Ну, подивись. Подивись, бачиш? Блін. Це я робила вінки. Привіт. Я костюмер. Не ви мене вірите. Коли ми беремо в роботу якусь пісню, ми намагаємося її зробити так, щоб вона звучала по-новому. Нехай вона залишається за собою народне виконання, ми залишаємо основу, але трошки додаємо більше мелодики, можливо, гармонізації. Дивися, тут коротше дорожки, як в моїй бабусі. Це коври. Це коври. Типу дорожки. Це реально коври. Гурт «Гердан» і приготуватися гурту «Коралі». Я себе зловив якось на думці, що подобається мені Чернівці чи не подобається, залежить від того, звідки я повертаюся додому. Бо коли я приїжджаю з Праги, я так кажу Прага, але це може бути будь-яка і дальша Західна Європа, то я собі думаю, боже ні, яке ж це задуп'є, що ж воно все таке облуплене, негарне, без жодної інфраструктури, і люди якісь такі понурі і так далі.
Але коли я приїжджаю з наших тих міст далі на схід, то я собі думаю, а ти дивися, нічого таке містечко у нас все-таки, дякую, Австрія збудувала колись, що й дотепер як отак тримається. Так що можна би сказати, що воно і є таким між Сходом і Заходом. Можна би було так сказати, якби це не була така замучена метафора. Червона рута – це така ностальгія дитинства. От коли звучить фестиваль «Червона рута», ми ностальгуємо трошки. Ми згадуємо, хтось з нас приїхав на першу «Червону руту» в колясці, хтось вже, може, своїми ногами прийшов. Але ми дуже багато з друзями говоримо, що ти знаєш, ми разом сходили колись на «Червону руту», бо всі батьки прийшли тоді, всі були на стадіоні, це був величезний. Тоді дійсно це був прорив.